Зараз вартість букетика підсніжників коливається від 20 до 25 гривень. Попри те, що ці квіти занесені до Червоної книги України, і за збирання чи знищення однієї рослини штраф від 42 до 65 гривень, люди продовжують йти на протиправне. Скільки підсніжники? 20 гривень. Ви самі вирощували чи? Сама вирощувала. От кажуть, що штраф передбачений за продаж підсніжників. Ви не боїтеся? Та яка вдома має, що боятися. Але кажуть, що навіть ті, що вдома вирощують. Ну, то хай дають рубати нам, ми не будемо вирощувати. Опитані нами тернополяни негативно ставляться до продажу червонокнижних рослин. Категорично проти цього. Чому? Це варварство. Варварство, нищимо природу. Негативно, тому що якщо заборонено, то значить не можна, але якщо люди мають за що жити, то нічого дивного. Якщо їх виривають в великих кількостях, великих масштабах, в лісах і так далі для такого масштабної реалізації, то я проти. Але якщо це якась бабуся, яка справді з села не має грошей, не може забезпечити собі нормального або більш-менш нормального існування і для того вириває кілька квіточок, щоб продати, то нічого поганого в цьому не бачу. Згідно зі статтею 88 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку придбання чи збуту об'єктів рослинного світу, занесених до Червоної книги України, тягне за собою накладення штрафу від 1700 до 3655 гривень із конфіскацією незаконно добутого. Ця стаття переважно передбачає, що наші працівники чи громадські інспектори складають протоколи, і відповідальності притягують, постанови виносять суди. Ми матеріали, згідно статті 257 Кодексу про адміністративні правопорушення, направляємо суди, де вони приймають рішення щодо накладення штрафу і подальшої відповідальності цих осіб. Михайло Онищук каже, минулого року під час спільних рейдів з поліцією було зафіксовано 13 порушень та притягнуто до відповідальності 4 осіб. Цього ж року такі перевірки розпочнуть всередині лютого і триватимуть вони до кінця травня. Тарас Бурак, Юрій Багрій, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.